Черговий гуманітарний вантаж в дорозі на фронт. 40 тонн обідів у зручних пакунках для польових умов на передову відправив футбольний клуб «Динамо Київ». Спортсмени підтримують українських бійців від початку повномасштабного вторгнення Росії. Вже направили майже 1000 фур вантажів із продуктами та гігієнічними наборами, а також позашляховики. Солдат має виконувати бойові завдання і бути всім забезпечений, як державою, так і підтримкою волонтерів. Звичайно, важливо. Зараз все необхідне. Треба бути єдними і йти до перемоги. Ми ж, безперечно, підтримуємо не тільки продуктами харчування і засобами особистої гігієни. За останній час ми передали більше 10 автівок на потреби Збройних сил, а також спеціальний транспорт, в тому числі один човен, для ліквідації наслідків трагедії, яка відбулася в Новій Каховці. Фонд братів Суркіс і футбольний клуб «Динамо» досягають максимальних зусиль для того, щоб забезпечити наших військових всім необхідним. Ми, безперечно, дуже вдячні силам оборони за їх внесок в захист нашої держави, за те, що ми можемо працювати.